Моє вітання в ефірі. Програма «Актуально». Солдати та правоохоронці Тернопільщини поповнюють лави військовослужбовців на сході України. Нещодавно відправили ще 40 бійців-добровольців, повністю забезпечених військовим спорядженням. Про ситуацію на сході України далі у нашій розмові. Із студії депутат обласної ради Степан Барна. Тож вітаємо вас. Відомо, що ви повернулися зі сходу України. Розкажіть про ситуацію там. Доброго дня, шановні телеглядачі. Звичайно, що те, що сьогодні відбувається в Україні в умовах фактично прямого військового протистояння, яке відбувається сьогодні між Україною і Росією, ми чітко маємо усвідомлювати, що ту роль, яку сьогодні відіграють наші військовослужбовці, працівники управління внутрішніх справ, там на сході і на півдні України, це спроба захисту територіальної цілісності України. І щоб та чума, яка є зараз там, не поширилася на всю Україну і, зокрема, на наше рідне Тернопілля. Тому, якраз виходячи з цього, я говорю про те, що будучи вже вдруге там на сході, будучи безпосередньо на місцях подій, де відбуваються бої, де відбувається передислокація, активна передислокація українських військ, хочу зазначити, що достатньо стабільний бойовий дух. Люди, наші хлопці, бійці, котрі там перебувають, вони в доброму настрої. Більше того, навіть за підсумками останньої ротації, котра відбулася за рахунок працівників управління внутрішніх справ, 5 чи 7 чоловік, якщо не помиляюся, прийняли рішення залишитися знову на повторну ротацію. Це означає, що хлопці налаштовані впевнено перемогти сепаратистів на сході України і з тим, щоб захистити територіальну цілісність України. Тому я думаю, що подальші дії, котрі там будуть, вони будуть спрямовані на те, щоб якомога швидше завершити антитерористичну операцію. Тобто бойовий дух у наших солдатів є. В яких умовах воюють наші військовослужбовці? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про умови, умови, звичайно, не є ахті добрі. Зрозуміло, що я, якщо бачу, де вони проживають, чи то в Слов'янську, чи то в Соледарі, чи то в інших містах, де постійно є дислокація наших військовослужбовців і правоохоронців, перебувають в звичайних нормальних умовах, максимально наближених до польових, але, тим не менше, умови харчування є достатньо добрими. Я сам маю можливість скуштувати їхню їжу. Вона достатньо якісна, достатньо ситна, тобто є передумови до того, щоб говорити, що умови перебування їх достатньо добрі. За винятком тих людей, котрі перебувають безпосередньо в зоні антитерористичної операції, де відбуваються бої. Зрозуміло, що доводиться спати по-різному. Чи то в бліндажах, чи то спати в машині, але тим не менше умови достатні для того, щоб там перебувати, продовжувати військову службу. Чи захищені солдати з Тернопільщини, чи є потреби наразі нагальні у бронежилетах, касках? Я не чув жодної скарги з боку правоохоронців або тих людей, котрими мав можливість спілкуватися, на предмет того, щоб когось не вистачало бронежилета, шолома чи зброї. Всі забезпечені повноцінно, в цьому випадку проблем жодних нема. Інше питання, що зараз стоїть питання формування додаткового резерву, це близько 80 осіб з числа правоохоронців, і може стати питання якраз забезпечення їх амуніцією. Це буде окреме звернення до представників громадськості, громадських організацій і тих благодійників, котрі підтримують сьогодні дії нашої держави по збереженню територіальної цілісності, з тим, щоб допомогти їх укомплектувати. Але, тим не менше, проблем на передовій, проблем серед тих людей, котрі там перебували в зоні антитерористичної операції і перебувають там щодо забезпечення амуніцією, я не чув. І я вірю в те, що достатній рівень і сьогодні забезпечення не тільки амуніцією, а й військовим спорядженням, бронетехнікою, яка достатньо якісно там вже представлена і на високому рівні. Чимало правоохоронців наразі готуються до відправлення у зону антитерористичної операції. Про це ми підготували сюжет, пропонуємо переглянути. Командир зведеного загону Андрій Казновецький не вперше їде у зону АТО. Зі слів бійця, добровольці усе необхідне мають. Якість спорядження теж належного рівня. Вирушають на схід України з бойовим настроєм і вірою у перемогу. Ми вже їдемо на перший раз, це вже наша друга ротація, знаємо вже які умови, знаємо наші спецзасоби, було все перевірено, повністю все. Так що ми захищені всім, чим необхідно. Які умови там є сьогодні, якщо ви кажете, що ви вже там були? Умови різні, переважно люди сплять в приміщеннях, на спальниках, карематах, оце, що нас забезпечили, на цьому і спимо.
харчуються люди зараз самі, самі повністю собі їсти варять, допомагає населенню так само людям. Ну, подивимося, як зараз буде. Пані Наталя з трирічним сином проведжала свого чоловіка. Жінка неабияк переймається за долю батька малюка, проте зізнається, якщо всі будуть відмовлятися, хто буде на захисті. Перший раз, як він їхав, то це для мене була дуже погана новина. У мене така істерика була, що ми навіть дуже посварилися перед його від'їздом, бо я не хотіла, щоб він їхав. Ну, але що я могла зробити? Він і сам, можна так сказати, і хотів їхати. Мусить хтось їхати. Як зараз всі повідмовляються, то хто буде захищати? Скоро ще 80 правоохоронців поповнять ряди добровольців. Здебільшого направляють військових для охорони порядку у відвойовані населені пункти. Також воно несуть службу у блокпостах. Місця дислокації можуть змінювати. Це залежить від вказівки міністерства. Щоденно ми підтримуємо з ними зв'язок. Якщо є проблеми є відносно харчування, відносно інших, відносно форменого одягу, ми десь стараємося на протязі місця поміняти, під'їхати. Постійно виїжджають волонтери, постійно виїжджають депутати обласної ради і депутати Верховної ради виїжджають в зону, підтримують наших правоохоронців. З представників влади має бажання відвідати наших бійців на сході. Ну, всі, хто з представників влади, мають бажання всі їх провідувати. Ви були і чи не маєте бажання? Я маю бажання поїхати, але ми хочемо зробити якимось таким чином, щоб, ну, по-перше, визначити місце, де це буде зустрічі, і їхати не просто з поїздкою, а якщо їхати, то певно з певною метою без якоїсь передачі. Бійців благословив військовий капелан Іван Гуня. Проведжали рідні і друзі. Усі щиро бажали хлопцям швидкого і щасливого повернення додому. Як їх підтримують фінансово? Тобто скільки вони отримують щодня? Ну, щодня немає. Працівники міліції, які відбули для несення служби і підтримання правопорядку на теренах Донеччини і Луганщини, це йде повністю зарплата, преміальні йдуть і друга зарплата в межах 7-8 тисяч. На часі обговорення питань про пільги для військових із зони АТО. Міський голова Тернополя Сергій Надал заявив, що в майбутньому можливе скасування оплати за комунальні послуги для таких сімей до кінця 2015 року. Це зараз розробляється проект, як це повинно бути зроблено. Тобто підключені комунальні служби, водоканал, теплокомуненерго, підключені ЖЕКи. Розробляється система, яким чином зробити відшкодування, компенсацію тих витрат, які понесуть вони, для того, щоб звільнити учасників АТО, членів їхніх сімей від сплати комунальних платежів, як мінімум, до кінця 2015 року. Ну, може, і добре. Але знаєте, якщо, не дай Боже, з чоловіком щось там станеться, то воно мені нічим воно мені не компенсує, як, не дай Боже, з ним щось станеться. Так що це таке, можна сказати, така невеличка там формальність чи що. Я не вважаю, що це там якась дуже серйозна як допомога. Тож бачимо, що наші військовослужбовці та правоохоронці налаштовані патріотично. А які настрої побутують на сході серед місцевого населення? Ну, по-перше, місцеве населення достатньо активно підтримує. В багатьох моментах ми зустрічаємося з підтримкою тих людей, котрі є в основному вихідцями з Західної України. Вони досить активно підтримують наших людей, підтримують наших військовослужбовців, правоохоронців, котрі сьогодні служать на місці постійно тимчасової своєї дислокації. Я сам був свідком, як привозять сало, привозять компоти, привозять продукти харчування, і це безпосередньо люди, котрі там проживають. Я мав можливість стикнутися якраз з сім'єю, яка переїхала багато-багато років тому з Кам'янця-Подільського, яка підтримує просто навіть на елементарному рівні моральний дух і дякують люди за те, що вони є там. Багато наших людей, котрі, навіть мій одногрупник, він сьогодні проживає в місті Слов'янську, він також долучається до підтримки наших військовослужбовців, і це також викликає певні такі приємні враження від морального духу, який там має місце. Більше того, станом на сьогоднішній момент, так само, як і Слов'янський, і багато інших міст, котрі сьогодні звільнені вже від терористів, вони вже демонструють політичні кроки на зближення, на підсилення територіальної цілісності нашої держави. І це добре, і це свідченням від того, що Україна гуртується, об'єднуються. Щодо умов, також хочу зазначити, що не завжди так десь складаються обставини, що доводиться проживати в таких комфортних умовах, але тим не менше, на місці дислокації в Слов'янську, в Соледарі, там, де знаходяться наші хлопці, я був свідком того, що вони живуть в приміщеннях, вони так, звичайно, сплять на карематах, сплять на
в мішках, спальних мішках, але це тим не менше, це нормальні умови, які дають можливість говорити про те, що в випадку дощу принаймні не доведеться їм спати в якихось колобанях. І це є також добрі умови для проведення наших хлопців, котрі там перебування наших хлопців там на сході. Наш обов'язок, безумовно, захистити та зберегти незалежність нашої країни. І все ж таки, які є прогнози щодо завершення АТО? Зрозуміло, що мої сподівання, як людина, яка вболіває, і яка вже не перший раз перебуває в зоні антитерористичної операції, що перше, щоб було якомога менше загиблих і хлопців, котрі повертаються сюди, вже в силу тих обставин, що складаються. Але треба зазначити, що в нашому випадку з тернопільськими правоохоронцями, наприклад, за дві чи за три ротації, які відбулися, в нас всього лише, дякувати Богу, двоє поранених. І є сподівання на те, що приближення і завершення антитерористичної операції мінімізує ці наслідки і якомога менше буде жертв цієї неоголошеної війни. Тим не менше, я сподіваюся, що ця операція активна, її фаза вже завершиться до кінця серпня місяця. Я думаю, що виходячи з тих тактичних дій сьогоднішнього генералітету, а також антитерористичного центру і оточення міста Донецька та Луганська, ця операція буде завершена вже на протязі кількох тижнів. І вже далі це буде вже те, що називається Східна Україна після антитерористичної операції. Зрозуміло, що в тих умовах треба буде знову ж здійснювати кроки, спрямовані для наведення порядку на східних теренах України, зміни керівництва органів державної влади на сході України. Я знаю, що буквально вчора спілкувався з головним кадровиком Міністерства внутрішніх справ. Вже тільки протягом останніх кількох тижнів звільнено в органах, правоохоронних органах Донецької області близько 1700 правоохоронців. Їх треба буде кимось поповняти, і я думаю, що це буде добра можливість для того, щоб мобілізувати нових людей, котрі схочуть служити, поповнити ряди правоохоронних органів на сході України. Тож я дякую вам за розмову, бажаю усім миру і на все добре.